Справу розглядає суддя Наталя Черенкова. На засіданні присутні адвокати обох учасників процесу. Напередодні слухання 26 січня представники юрвідділу міськради надали суду відклик на позов, документ, який пропонує позивачеві відмовитись від своїх претензій і забрати заяву. Проте ані сам Сінкевич, ані його представники документ не отримували. Тож суддя оголосила технічну перерву для ознайомлення захисників з відкликом. Ще кілька перерв було за вимогами сторін через подання нових доказів і заявлення свідків. Ви бачите по закону, що до того, як сторона не побачить докази, то суд не може призначити справу до судового терміну. В судовому засіданні можуть виникнути якісь інші обставини, які потягнуть за собою вияснення цих обставин. Закон це нам що? Дозволяє. Представники позивача зазначили, вимоги не змінюються. Олександр Сінкевич планує поновитись на посаді Миколаївського міського голови. Поновитися на роботі, доказати, що депутатський корпус незаконно використав свої повноваження і підстав для звільнення міського голови не було. Помінялося процесуальне законодавство, і просто як сторона відповідача, так і ми ще не звикли, ще не маємо достатньої практики для того, щоб однозначно розуміти, що має бути зроблено саме в цьому засіданні. Чи зможемо ми повторно з тими ж клопотаннями звернутися через місяць? Представники юридичного департаменту Миколаївської міської ради мають намір заявити клопотання про долучення додаткових доказів. Та в цілому переконані, справу виграють. Перемогою, звичайно. Оскільки ми заперечуємо, подали відповідний відзив на позовну заяву, вважаємо, що він не підлягає задоволенню. Нагадаємо, 5 жовтня 2017 року на сесії Миколаївської міської ради 42 депутати під час таємного голосування оголосили про недовіру міському голові Олександру Сінкевичу. А вже 12 жовтня екс-мер подав позов до суду. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.